Ці рештки старої фортеці у Кривчі – ну дуже симпатична і символічна локація, щоб почати ще одну маленьку нашу з вами подорож відкриття. Знаєте, мені інколи, та власне дуже часто здається, що в Україні практично немає місця, яке б не було задіяне в обороні і не мало б своєї особливої оборонної історії. Неважливо де – в горах чи на рівнинах, на узбережжі чи в лісах-болотах – скрізь, впродовж цієї буремної історії нашої нації, ми боронили Україну, бо є за що стояти. Сьогодні зупинились на Тернопіллі, і одного разу ми неодмінно знімемо великий фільм про цей дивовижний, розмаїтий регіон. А нині покажемо вам справжній скарб, який ховає ця земля, в буквальному сенсі – у надрах. Шуткувала, це не тут. Поїхали. Руїни замку в Кривчі теж не лишайте поза увагою. Колись, так для довідки, місцевий форт був частиною укріплень Кам'янець-Подільської оборонної лінії і був одним із найпотужніших на Східному Поділлі. Розташування замку робило його неприступним. Та все ж у різні часи це стратегічне містечко займали турецькі, татарські, польські війська. Згодом були відвоєвані козацьким військом. Залишки твердині 17 століття і сьогодні міцно тримають свою варту. І тримаються за один із найвищих тутешніх пагорбів, захищений глибоким яром. Та давно в очікуваній реконструкції, як ще чимало таких споруд на території України. З тих пір історія змінила обличчя цього горбистого та вихилястого містечка незліченну кількість разів. Але є тут і те, що залишила у спокої і майже таким, яким десятки мільйонів років тому його створила природа. Ми прямуємо на околицю села до печери, якою славиться ця точка на рідній карті – до Кришталевої. Це східна казка на український манер. Якось так сьогодні. Без Алібаби, зате з цілком реальною печерою скарбів на околиці Кривче. До неї ведуть не пустельні бархани, а лісова і асфальтована, хоча й крутенька доріжка. Зате зайти до печери можна без заклинання і крізь двері. Я вже вдруге, до речі. Взагалі, печери Тернопілля – це щось неймовірне і без перебільшення унікальне. Це один із найбільш печерних наших регіонів. Тут зовсім неподалік розташована оптимістична, найбільша гіпсова печера планети із тих, що відкриті. І туди ми неодмінно згодом рушимо. А нині тільки для нас із вами відчинені лабіринти Кришталевої. І це той самий шлях, де варто дивитись не лише під ноги, а й вгору, бо ми тут не самі. Насправді, це єдина можливість, ну якщо не в музеї опудал, звісно, розгледіти зблизька кажанів, бо в польоті вони блискавично швидкі. Тож дивіться, роздивляйтесь, але не турбуйте їх зайве. У міжсезоння та взимку в цих цікавих істот саме період анабіозного сну. Печера – ідеальне місце для такого перепочинку. Адже тут постійна і дуже комфортна температура. З надвору можуть бути люті мінус 20 чи плюс 30 влітку, а в цих гіпсових коридорах завжди і без відхилень в середньому плюс 11. Кришталева вважається однією з найбільших в Європі печер. Довжина її лише досліджених рукавів сягає 23 кілометрів. Туристам з них доступні лише кілька, зате впродовж усього цього шляху ви йтимете отакими широченними галерейними ходами і без спеціального спорядження. А ще, якщо вам пощастить, ви можете застати її в ліхтарях, бо вона електрифікована. На жаль, ми приїхали не за графіком. Тож, як ви зрозуміли, це така спелеоекспедиція для лінивих.
Хоча, як подивитись, бо ж одночасно ця мандрівка доступна для людей, що мають обмеження у можливості пересування. Це в наш час супер як важливо. Ще сотню років тому дістатись печерного кришталю було не так зручно. Перші серйозні згадки про печеру Кришталеву з'явилися у 18 столітті в праці ченця Габріеля Жанжинського. Лише через 200 років спелеологи зацікавились його кресленнями і вивчили ці гроти. А згодом для туристів штучно прокопали зо півкілометра початкового маршруту. Тому стіни перших галерей сяють шоколадними і бежевими гіпсами. Ці сколи нагадують листя папороті. Придивіться. Кришталева печера як нова серія «Аватару». Бо все те, що довкола мене, вся ця широченна система розгалуджених у всі боки ходів – все це шлях води. Взагалі, печери такого типу на території України утворені підземними водами. Ще 20 мільйонів років тому вони почали вимивати собі тут дорогу. До речі, вологість тут і досі висока – 90-98%. Але це ідеальні умови, в яких народжуються прекрасні кристали. Вони там далі. Кришталева всередині вражає своїм простором і фантастичними формами. Людям з багатою уявою тут є над чим поміркувати та чим надихнутися. Так, за всю туристичну історію тут, можна сказати, викристалізувався цілий уявний маршрут. Ось тут за рогу виглядає голова бика. А на наступній зупинці над вами нависає рука господаря. А десь там, у сусідній залі, ще варто пошукати ящерку. Усі ці космічні звивисті рукави занурюють мандрівників глибше і глибше. Загубитись – не бійтеся, напрямки підземелля мають вказівники. Та, звісно, найбільш магнетично спелеопаломників ваблять знамениті кристали. Вони супроводжують гостей печери практично на всіх напрямках, але найбільше їх скупчено у кришталевому коридорі. Це просто неймовірна краса. Печерні кристали нагадують мені квіти, і вони дуже різні за забарвленням. Є бежеві і білі, рожеві, блакитні. Це залежить від багатьох факторів, які впливають на пагорб зовні. Але якого б кольору вони не були, вони такі прекрасні лише тут, у мікрокліматі печери. Назовні вони тьмяніють, кришаться і дуже швидко помирають. Це так на випадок, кажу вам, якщо рука потягнеться за сувеніром на згадку. Це, певно, найпрекрасніша форма гіпсу з тих, що існують. Кристали дійсно ростуть на стінах, як квіти у саду. У цій точці печери їх найбільше, бо ж тут найбільша концентрація вологи. Це дуже сприяє кришталевій врожайності. А ще зверніть увагу на печерну бруківку. Ці горбики теж утворюються водою, що по краплині накрапує з каміння. Тут все, окрім штучного освітлення, створене природою. І все це дуже потребує дбайливого ставлення. Всього 1 міліметр кришталика гіпсу у цій печері нашаровується близько 150 років. Це значить, що якщо я проживу довге життя, то щонайменше мої діти в старості зможуть побачити кристали, що почали рости сьогодні. Просто замисліться про це на хвилинку. А ліпше – дихайте глибше, адже ця й без того унікальна печера здатна лікувати. Всередині відбувається постійна циркуляція повітря, воно повністю оновлюється за добу, а на додачу ще й іонізується гіпсами. Такі насичені озоном повітряні інгаляції корисні при бронхіальних захворюваннях та астмі. Ну, чиста користь і коштовні емоції. І це найбільший скарб, що кожен може забрати з собою із цієї печери.
Адже щоб побачити таку кількість кристалів в будь-якій іншій гіпсовій печері України, вам доведеться заглибитись не на один і не завжди легкий кілометр. Є над чим замислитись і ще раз впевнитись, що маємо берегти Україну, як кожен її кришталик, і відкривати її разом з Tour de Ukraine. Бо вона того варта. Не забудьте підписатись та поставити дзвіночок. І до скорого!